У рамках постійної ініціативи з покращення екології та благоустрою міста та за дорученням міського голови Віталія Малецького сьогодні бригада комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» працювала над усуненням стихійного сміттєзвалища. У дворі за адресою вулиця Київська, 25, утворилась велика купа сміття. Стихійне сміттєзвалище тут з'явилось недалеко від контейнерного майданчика, буквально метрів 30. Незрозуміло, що спонукає людей там його складувати. Ну, на сьогоднішній момент ми сміття прибрали на 2 автомобіля зі. Працівники комунального підприємства майже щороку проводять такі заходи, адже безгосподарні містяни продовжують викидати сміття у неналежних для цього місцях. Через те комунальникам доводиться ліквідовувати сміттєзвалища, щоб забезпечити чистоту територій та сприяти збереженню довкілля. Сьогодні зібрали дві великі кучі, ну буквально десь дві машини мусора, тут дуже багато мусора. Вот. Ну а так стараємося зберігати город в чистоті, щоб і людям було приємно, і нам самим теж. Нагадаємо, що викидання сміття на вулицях, парках та скверах – це адміністративне правопорушення, яке тягне за собою штраф від 340 гривень до 1700. Закликаю мешканців нашого міста бути більш совісними бути і викидати все-таки сміття в майданчики, які для цього оборудовані. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.